Він спить мало, лягає дуже пізно, прокидається рано. Він завжди з телефоном. Завжди. Це людина, яка думає не тільки про себе, а вона думає про соціум, про тих людей, які навколо. На моїх очах проходила його еволюція як людини та підприємця. Весь час, коли він комусь не пише, комусь не дзвонить, з кимось не розмовляє, він дивиться якусь політичну аналітику, військову аналітику. Це дуже розумна, дуже свідома і дуже етична людина. З такими людьми, звичайно, співпрацювати хочеться, тому що в людини є дуже висока мотивація. Він людина, яка має дуже розгалуджений нетворк. У нього дуже багато друзів, знайомих. Він завжди знає, хто чим займається. У нього такий німецький менталітет, він все любить планувати. Він власник бізнесу, у нього є розуміння, як працюють процеси. У нього своя компанія, яка працювала раніше у допомозі з бухгалтерським обліком, з аудитами. Він комунікатор, який збирає людей навколо себе в потрібний для нього час. Він знає, що ось один друг хоче чогось, а інший друг може це. І він їх просто поєднує. Наш останній робочий день був 23 лютого. Виглядає так, ніби люди тільки вчора ще працювали, але якщо подивитися на склад холодильника, то можна побачити продукти, які знаходяться там вже майже 4 місяці. Ми прокинулися о 6 ранку. Мені писали друзі з-за кордону, що у вас почалася війна, вивозь сім'ю. В мене звук завжди вимкнений, але була вібрація і дуже було багато повідомлень від різних людей. Тому я, власне, побачив, що щось сталося, і почав дивитися, і прочитав, зайшов там на «Українську правду» і «Лівий берег», і подивився, що вже є повідомлення, що почалася війна. Я до останнього не вірив, що ця війна почнеться, і коли вона почалася, я не вірив, що вона почалась. Тому у нас зібрані були тільки документи, якісь гроші, це лежало все в одній сумці. Але речі і все інше зібрано не було. В нас був план, що ми поїдемо до нас на дачу і будемо, скоріше за все, на дачі. У нас дача біля Макарова. І ми так і зробили, сіли, взяли Рома, брат моєї жінки двоюрідний. По суті, за 20 хвилин ми скинули в одну сумку всі речі, які потрібні були. Здебільшого це були дитячі речі, речі для дружини. Я взяв собі декілька комплектів білизни і на цьому все. От все, що я вдягнув на себе, я в тому ходив перші 1,5 місяці. І вже коли виходили, я пам'ятаю, що у мене майнула така думка в голові, що нам треба буде щось їсти, тому що ми не знаємо, де ми будемо в цю добу, в найближчі години. І я пам'ятаю, що я відкрив холодильник, зрозумів, що там нічого брати, я відкрив морозилку, а якраз зі своїм сином напередодні ми насолили такого смачного, класного сала. Я думаю, так, візьму сало і хліб. Це універсально. І я взяв ще пляшку джина у мене була в холодильнику. Да. І от коли я закривав морозилку, щось вибухнуло в стороні Гостомеля, і от у мене вікна якраз виходять туди. І я це не те, що почув, я це відчув. Почали якось вібрувати шибки, скло почалося так, як трястись. Я відчув це десь в грудях тілом. Подивіться, будинків немає частинами. Це вам не петарди, не гранати, не стрілкатня. Це бомби, які скидають з самольотів. І я зрозумів, що все, війна почалась. Після цього я сказав, все, ми більше не збираємося, ми тікаємо. І ми взяли речі, вибігли на вулицю
І там уже я дзвонив Сашку, він казав, я не можу до вас доїхати, біжіть мені на зустріч. Ми підібрали їх і поїхали на дачу. І провели добу там. Я запропонував Сашку спочатку заїхати на заправку, заправитись, якщо це можливо, а потім поїхати маленькими, дрібними такими сільськими магазинами для того, щоб там купити все, що нам необхідно. Там не було черг, але ми скупалися багато, ми багато чого купили з їжі, все це лишилося потім. І ми затримували чергу. А за нами стояли люди, і це були люди місцеві якісь, це були люди, які хотіли зранку випити, а ми їм заважали купити. І вони на нас дивилися вовком. І я пам'ятаю, що от ми пакуємо це все в багажник його машини, а вони виходять, і от там в руках пляшка горілки, якась квашена капуста в пакеті, якась риба солона. Я кажу, от бачиш, для нас війна настала, а для них ще, мабуть, ні. Ми побачили, що в новинах, що Гостомель і що Буча. Гостомель, Чешский двор. У нас тут все горит, все обваливается. Некуда женщин и детей прятать. Подвалы, которые были, попробивало двери. Дома обваливаются, рушатся. Пришлите какую-то помощь, чтобы забрали детей. І ми зрозуміли, що скоро це буде в нас, і тому ми зрозуміли, що нам треба вивозити сім'ї подалі на Західну Україну, а можливо за кордон. Він читав новини, і вранці, коли ми прокинулися, він сказав, новини дуже погані, нам не можна тут залишатися, це дуже небезпечно, нам треба їхати далі. Вже над нами літали літаки, ми чули далекі вибухи, там біля Гостомеля, біля Бучі. Ми взяли його машину, вона семимісна, якось туди втулилися, вклали всі речі, найнеобхідніші. Ми поїхали через Вінницю, через Тернопіль, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль і на Західну Україну. Після цього ми поїхали далі в Закарпаття, тому що новини ставали дедалі гірші. І вирішили, що ми відправимо наших жінок і дітей у Польщу. Спершу виникло бажання якимось чином бути корисним. Тому що, не знаю, в мене голова працювала так, що робить. Моя звична робота, вона стала зовсім не потрібна, тому що все, Чорне море перекрито, порти не працюють, компанія закрилась тимчасово, нічим не торгує, бізнес зупинився, а значить, моя робота скінчилася. Тимчасово чи назавжди, я тоді не знав. І вже були якісь варіанти у Сашка. Я пам'ятаю, що ми приїхали, це був якийсь будинок, в якому жила якась стара жінка. Варіантів більше не було, він коштував дуже дорого. І ми сказали, окей, все, будемо жити тут. І ми хостили багато людей, які там на день, чи на два, чи на декілька днів залишалися з нами, а потім ми їх відвозили на кордон, і вони їхали вже за кордон. І, власне, у цей час ми почали, коли ми допомагали евакуації, сталося так, що ця волонтерська діяльність, вона нас знайшла. Тому що до нас відразу звернулися знайомі, які сказали, що треба взяти на ЧОПі вантаж гуманітарний від угорських знайомих і друзів і привезти його до Львова, а далі він би їхав до Дніпра. Якщо врахувати, скільки коштувало навіть паливо для нашого автомобіля і для автомобіля, в який ми потім це перевантажили, то, в принципі, це все в Дніпро прибуло вже за ціною золота, можна так сказати. І ми зрозуміли, що деякі волонтерські речі організовані не оптимально, і нам прийшла думка, що ми могли би робити більш оптимально, подумати, як допомогти Україні, але з більшою ефективністю. Команда наша склалася історично, і
Спочатку були ми з Ромою, і потім під конкретні потреби ми залучали людей. Здравствуйте, с вами Вячеслав. І Єлена Смірнова. Слава, врач, я психолог. И мы хотим рассказать вам о том, кто мы и чем мы можем быть вам полезними. З Олександром ми знайомі, я гадаю, років 20 вже. Він прийшов до нас займатися з метою покращити власний стан здоров'я. Це дуже розумна, дуже свідома і дуже етична людина. І, власне, я знав його з цього боку, але коли почалася війна і я побачив, що він робить, і головне, як він це робить, для мене це стало ще досить таким приємним відкриттям щодо цієї людини. Ми з чоловіком В'ячеславом Смирновим маємо власну компанію. Наша школа – це наш найбільш такий глибокий та потужний проєкт. Ми, як спеціалісти та команда наших викладачів, ми вклали в цей проєкт все, що може провести будь-яку людину від самого початку, коли людина не розуміє причин того, що з нею відбувається, фізично чи психологічно, до стану, коли людина розуміє, що вона цілком здатна вирішити переважну кількість власних проблем або проблем оточуючих рідних або просто людей, кому вона бажає допомогти. Всі ініціативи, які довкола нас з'являються, ми підтримуємо і приймаємо участь безпосередньо і своїм часом, своєю енергією, своїми знаннями і своїми коштами. Ми співпрацюємо з дуже багатьма людьми, волонтерами, волонтерськими угрупуваннями. І є дуже багато людей, яких ми знаємо особисто, і всі ці люди, вони навколо нас таким чи іншим чином обертаються. Тобто ми разом робимо якісь проекти, ми разом діємо, ми навчаємо людей, а далі ці люди навчають інших людей. Тобто це така дуже велика спільнота. Зараз це називають ком'юніті. Ми залучали людей в Києві, ми залучали людей в Польщі. Були люди, які мали навички маркетингу і сайтів, які допомагали нам створювати Фейсбук-групу і сайт. Сашко знайшов гроші. Я не знаю там де і як, за гроші завжди відповідав він. І він знайшов перших людей, які потребували щось. Олександр почав волонтерити і почав направляти свої кошти на те, що необхідно на потреби ЗСУ, і почав займати дуже активну позицію всередині ком'юніті. Ми це теж знали, тому що в ком'юніті це дуже швидко все відомо. Хто чим займається, хто де знаходиться. Мы сейчас находимся непосредственно в Киеве. Сегодня 1 марта. Это был наш осознанный выбор. Мы находимся там, где больше всего нужны. Поверьте, здесь есть куда себя применить. Линия фронта у нас тут рядышком совсем. Периодически могут возникать всякие посторонние звуки, и природу их происхождения вы можете очень хорошо понимать. У нас дуже багато знайомих, які зараз вже знаходяться в лавах ЗСУ. Ми з ними підтримуємо зв'язок і запитуємо, які в них є потреби. І якщо є ті потреби, які прямо наразі ні держава, ні якесь волонтерське угрупування закрити не може, от саме от такі потреби ми підхоплюємо. В один з таких разів виникла потреба, так як я розумію, набирали людей досить швидко і не вистачало їм навіть банальних речей. Шкарпетки, натільну білизну, там були футболки, інша білизна, були балаклави. Олександр дуже швидко відреагував, одразу миттєво, сказав, що так, зараз він підхоплює це завдання, цю задачу і бере на себе, і зараз пришле все, що знайде. Роман зробив дуже велику частину роботи по координації безпосередньо закупівель. Наприклад, ті ж футболки, шкарпетки, труси, посуд він допомагав, ті ж ліки він повністю організовував. В той же самий момент виникла потреба в одноразовому посуді. Він знову ж повністю взяв питання по одноразовому посуду на себе і закрив дуже швидко. Тоді було закуплено приблизно 17,5 тисяч наборів одноразового посуду. Це те, що ми зробили разом з Олександром період березень-квітень. Загалом ми потратили трохи більше 250 тисяч доларів. Це були, можна сказати, ближнє коло моїх персональних друзів. Це не були люди, які
були залучені до благодійної діяльності. Це люди, які довіряли безпосередньо мені і з якими в мене була довга історія відносин в попередні роки. Я пам'ятаю, що ми спочатку купували ліки. Це були ліки для шпиталя, це були ліки для тероборони, для військових. І стало питання, де ці ліки можна купити. Ну, не просто там піти в аптеку, а де може якось дешевше, або купити там все разом одразу. І тут ну, вже знадобився, можна сказати, я, тому що є певні спілки там, рітейлерів України, які спілкуються один з одним і допомагають один одному. Я в такій спілці теж знаходжуся. Я зрозумів, що до війни оцей весь ритуал, тобто сніданок, обід, вечеря, це більше ритуал. А зараз, коли ти сам, з ким ділити вільний час ввечері? Ні з ким. А їсти не хочеться, тому що ти не ходиш на роботу, не бігаєш, тому одного разу вистачає. Я зараз перейняв оцю звичку у Сашка їсти раз на день. Немає зовсім ніякого бажання готувати собі їсти. Ромчик, Да, мамцю. Там прочитав новину, що по району по-вашому знов прилетіло. та наче тихо. Я поняв. Як там бабуся? Спілкуємось, мам, українською. Син лише говорить тепер українською. Слушай, я вот и по-украински не умею гомонить. А ты умеешь. Вот, у тебя получается. Слухай, ну ти ж у мене розмовляєш мовою, мабуть, найближчою до якої? До білоруської, так? Да? Да, у меня белорусская. Ну так, а все. А ти знаєш, що білоруська і українська мови однокореневими словами перехрещуються на 60%. Так що ми з тобою однією мовою розмовляємо, розмовляй, як тобі зручно. Ладно. Ладно, Давайте. вечірком набереш, так? Да? Ну як завжди, так. Да. Роман спілкувався з військовими нашими отримувачами і організовував повну закупівлю і логістику всіх речей, які ми їм доправляли. Це було багато, наприклад, снайперського приладдя, далекоміри, метеостанції, триподи, приціли і таке інше. Привіт, Ванчику, як Я зараз подзвоню дружині брату, він у Слов'янську. Я спитаю, куди краще йому перенаправити від свого перевізника посилку, а ти тоді потім скажу, куди теж перенаправиш, і де він може забрати найближче там якесь відділення, де він може доїхати. Так він от сказав, що найближче відділення – це Першотравневськ. Більше Нова пошта там ніде не працює, Ваня. Дізнайся в родича, чи зробилось у нього, чи бачите він, що зробилось перенаправлення на Першотравницю? Я його спитаю, добре. Спитаю, добре. А я зараз подумаю, зараз з родичем перебалакаю теж, де краще перенаправити, він тоді завезе. Добре, Ваня. Добре, все, супер, дякую, давай. Вихідні дні, коли ми всі там були вдома, день починався з того, що я готував на всю родину такий омлет. Так що це більше така. І швидко, і зручно, і якийсь спогад про те мирне життя, яке було. Нічого, сподіваюсь, повернуться так само продовжувати. Без них ця їжа точно не така смачна. Коли звикаєш завжди їсти з кимось, то потім самому і не хочеться, тому і їси один раз на день. Ми зрозуміли, що до нас одночасно поступають запити по військовим потребам, по медичним потребам, і одночасно поступають запити, що в людей були гроші, які ми могли би задіяти для задоволення цих запитів. На початку війни
В березні місяці був великий дефіцит бронежилетів і шоломів також. І тому ми шукали все це і знайшли в Польщі. Я написав, що нам треба хтось у Польщі, хто би займався закупівлями. Ну, з Олександром ми знали друг друга в Фейсбуку. Ми пару раз пересікалися десь там, в Києві, в принципі, на якихось нетворкінгах. Але так, під час війни він просто запостив, що йому потрібні люди. І відгукнулася Наташа, яка потім була досить вагомою частиною нашої команди і зараз залишається її. І отже, ми шукали броніки і вийшли на людину, яка там робить плитоноски і плити окремо. І ми відправили їй, перевели гроші, і вона купила перші 50 комплектів плит, і 50, відповідно, плитоносок. Сашко, він дуже такий обстоятельний, педантичний, каже, так, спочатку даємо відстрілювати 10 штук. Продавці нам сказали, що це ще не є повноцінний бронежилет для умов саме війни. Там були плити і тільки carriers, тільки плитоноски і самі плити, але антирикошетного слою не було. Коли немає шару антиосколкового, антирикошетного на плиті, то її, якщо куля потрапляє у плиту, то відразу рикошет іде наверх і вниз. І це дуже небезпечно. І зрозуміли, що треба ще клеїти 2 шари, антирикошетний і ізоляційний, спереду і ззаду. І, відповідно, тоді ця плитоноска буде повноцінною. А окрім цього, неможливо воювати, якщо в тебе немає підсумків для магазинів для автомата, підсумка для рації, аптечки, якось треба аптечку кріпити і таке інше. Сашко віддав декілька взводам ці броніки, і вони відстріляли їх. Да. Подивилися на якість і дали свій фідбек. І ми зрозуміли, що ми не можемо нашим споживачам, які запитували в нас бронежилети, що ми не можемо відправити, хоча деякі недосвідчені воїни, але які мали патріотичні позиції, вони казали, дай хоч щось. Але ми вже на той момент розуміли, що без модернізації це хоч щось, це буде тільки гірше, ніж взагалі нічого би не було. І вже тоді я всі 40 відправила, доїхала через кордон і за кордоном віддала людині. Наші друзі і партнери з Київської області, вони знайшли антирикошетний шар і модернізували ті плитоноски, які були без розгрузок, без підсумків. Вони їх модернізували і зробили з них повноцінні бронежилети. З Олександром Гуляєвим ми навчались з 96-го року. Ми поступили на факультет прикладної математики. Ми були друзями, залишалися цими друзями протягом більше як 25 років. Привіт, Сань. Привіт. Як справи? Добре. Ну що тобі, в двох словах розкажу, як все починалось. Я порахував так, що у нас в Україні більше 10 мільйонів чоловіків, які можуть взяти зброю. І в нас власна зброя є, плюс є зброя ТРО, що ми, якщо візьмемо цю зброю, всіх нас не переб'ють. З перших днів ми були в ТРО, але я менше займався там бойовою підготовкою, більше там матеріально-технічним забезпеченням. На весь Васильків, де проживає більше 55 тисяч, разом з територіальною громадою, там було зовсім кілька бронежилетів. Бронежилет був один. У секретаря міської ради, який, в принципі, не є військова людина. Я кажу, Богдана, ти можеш мені дати цей бронежилет? Він каже, звісно, можу. І ми вирішили з дружиною, що ми будемо пробувати налагодити виробництво бронежилетів. Для того, щоб пошити, потрібно обладнання і потрібно, де це обладнання поставити. Прийшли до голови селищної ради і кажемо, можете нам якось з цим допомогти? Найкращим чином підходила взагалі це шкільна майстерня або кабінет трудового навчання. Вона одразу позвонила директору школи, Володимир Степанович. Він виділив нам приміщення, ми там, трошки модернізували електрику. Колись, дуже давно, це була майстерня трудова майстерня,
І, в принципі, перше, що ми знайшли, це 6 швейних машинок. Потім дуже багато людей прийшло, які були готові шити. Приходили, казали, чим вам допомогти, приносили тканину, шкіру приносили. Все, що могли, люди несли сюди. І ми бачили таке бажання перемогти, бажання захищати свою країну, що люди не схиляться не перед ким. Люди готові були віддавати останнє. Хтось там давав 500 гривень, хтось 1000. Ми були вдячні за кожну копійку. Колись прийшли до притули, він каже, можете таку плитоноску зробити? Ну, я кажу, ну давай спробуємо. І ми взяли цю плитоноску як зразок і почали її копіювати. В принципі, я скажу так, що вийшло навіть краще. Бійці кажуть, що треба одне поміняти, друге поміняти. Хтось каже, що йому щось тисне, чи на живіт, чи на груди. Я, власне, бігав і стрибав, і повністю виконували різні вправи з ними, з хлопцями з наших СТРО. Мені сказали, що є хлопці, які роблять плити, треба шити плитоноски. Була одна людина, це один майстер, він дуже добре на механіці розумівся. Він всі машини підняв на ноги, він відремонтував, замовив запчастини і зробив отаку штуку. Ань, покажи, як це працює. Ми використовуємо 1,5 кілометра стропи. Спочатку її різали, а потім обпалювали, щоб вона не розходилась. Красиво і просто, так? Воно обпалене. І не треба витрачати Тобто час, і щоб ріже, і порізати, і обпалює. воно вже все робить. Клас. До нас до рук попав також ще один майстер, який знається на справі металу, і він зробив шикарні гачки з металу, які навіть кращі за ті, які були на плитоносці зразку. Тобто отак вони виглядають. Тут 3 мм металу дуже якісного. В нього лазерна порізка. Так. І це, скажу, що дуже підкріпило нашу віру, що ми зможемо це зробити і підняти це виробництво. Тобто воно швидко запрацювало і вийшло там на 20, 30, 50 штук ми там кожен день почали відшивати, швидко забезпечили свою тероборону, а потім перейшли вже на батальйони, які дуже потребували. Всі друзі дзвонили, звертались, де можна взяти бронежилет. І ми їм відправляли там дуже багато. Коли вже ми вийшли на певний рівень виробництва, ми виробляли 500 до 1000 бронежилетів. Фактично, ми аж в травні місяці тільки приїхали в Київ. В більшості випадків нам не було навіть потрібно ніякої бази, тому що треба було просто, наприклад, купити щось за кордоном і перевезти це до кінцевого споживача, які знаходилися на півдні або на сході. Але були ситуації, коли нам треба було везти через Київ, і ми спілкувалися якраз з братом мого друга Антоном. Я знаю Олександра достатньо давно, відповідно, там скільки років, мабуть, 15. Він запропонував мені допомагати фонду. Я радо погодився, бо хотілося приносити хоч якусь користь. На той момент вже і в теробороні навіть місць не було. Я розумів, що як мінімум по Києву я зможу багато користі принести як водій. Але була, звісно, одна проблема, що в мене машина була на СТО 24 лютого, і вона знаходилась в місті Ірпінь. І ніхто не хотів, відповідно, там з Лук'янівки їхати туди дуже далеко. І таксісти ніхто не хотів їхати туди. Там вийшло знайти по одній зі служб таксі за 1000 гривень, просто щоб забрати машину і мати змогу вивезти маму, дружину, зокрема і собаку. І якраз повертаючись вже з Ірпеня, дуже яскраво було чутно і видно бій в Гостомелі. Було чутно багато дуже вибухів, і звідти йшов дуже інтенсивно чорний дим. Київ був під обстрілами, але він залишався в Києві і ніколи не відмовлявся ні від якого завдання. Їздив і на лівий берег, і по Київській області, і доправляв все, включаючи там і паливо, і стояв у чергах, і шукав щось. Тобто займав дуже активну громадянську позицію, і допомагав діяльності нашого фонду максимально. І фактично він є дуже важливим членом нашої команди. Потім вже ми до нього відправляли і тепловізори, і рації, і пауербанки, і дрони. Наприклад, якщо ми візьмемо тепловізори, то їх привозила сюди компанія. Одна компанія, вона їх розмитнювала. І ми гуртом зазвичай все, що вони привозили,
Ми всі тепловізори в них викупали і потім одразу передавали на потреби. Є тепловізор, а є тепловізійний приціл. Да? Тепловізійний приціл використовують люди з досвідом снайпінгу. І для того, щоб стріляти з тепловізійного прицілу, треба мати спочатку гарний досвід снайпінгу. Тому ми купували також для снайперів отакі речі. Так само аптечки, які дуже складним чином діставали, зокрема їх наповнення, турнікети ті самі, Целокс. Ну, воно насправді і зараз в дефіциті, і треба замовляти більшою мірою заздалегідь. Вартість, мабуть, приблизно близько $200 повністю запакованої аптечки. Дуже багато було, до речі, звернень від аеророзвідників. Перший, хто до нас звернувся з потребою дрона, це був саме людина, яка працювала коригувальником арти. Певна кількість гелікоптерів була закуплена. Компанії йшли на зустріч і продавали по гуртових цінах. І одразу по наявності їм просто приїхав товар в той самий день, буквально через півгодини можна було приїхати його забрати. І був навіть випадок, що ти його забираєш, одразу везеш хлопцям, а хлопці їдуть напередок працювати з конкретними дронами. Власне, це такий матеріал був розходний, да, який міг досить швидко втратитися. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо такий дрон, він такий більш іграшковий, і більшою мірою використовується просто подивитись на свою позицію, наскільки в тебе взагалі позиція замаскована, щоб розуміти, що можуть вороги побачити з своїх дронів. Відразу, коли я зрозумів, що до нас надходять запити і що в нас є вже фінансовий ресурс, що наші друзі готові нам надати гроші на додачу до наших власних грошей, які за рахунок заощадження ми теж вкладали в це діло. І ми зрозуміли, що можна це зробити на системній основі, зареєструвати фонд. В квітні ми зареєстрували нашу організацію, назвали благодійний фонд «Героїчна Україна» і почали пробувати збирати якісь пожертви. В нас запитували пікапи, в нас запитували джипи. Звичайно, в нас не ті бюджети, щоб купувати повністю нові автомобілі, але ми намагаємося знайти живі. І от живі дуже важко знайти, і нам, окрім бусиків, які ми купували волонтерам, нам ще не вдалося знайти ніяких автомобілів живих, які би можна було доправити до війська. Є волонтер, з яким ми багато співпрацювали. Волонтер Юрій, я його знав давно, тому що він мені особисто підбирав пару автомобілів. Друзі, звернулась до мене міжнародна спільнота, попросили розказати про те, хто ми, що ми. І якось Олександр мені подзвонив, це була ще перша кампанія, каже, я хочу купити для ЗСУ генератор. Це було дуже актуально. Кажу, купимо. Олександр перерахував кошти нам, ми купили генератор, завезли на фронт, зробили фотозвіт. І Юрій – це партнер наш. Моя професійна діяльність – автомобілі. Так вийшло, було СТО, була розборка. І дуже давно ми одних з перших почали займатися автоподбором. Тобто професійною оцінкою якості автомобіля перед купівлею або продажем. І він відразу нам вказує на недоліки, які є в певних автомобілях, навіть бачачи їх по фотографії або маючи їх ВІН-номер. Дивіться, оце прилад, який вимірює товщини лакофарбового покриття. Тобто, скільки до металу у нас товщина лакофарбового. Товщина купюри, розумієте собі. Тобто це якась доля міліметра. Ось ми з вами міряємо 143 мікрони, а через товщину вже 252. Тобто товщина оцієї купюри – це майже сотня мікрон. Прибор дуже чутливий і, в принципі, неможливо так пофарбувати машину, майже неможливо, щоб ми того не помітили. В проємах має бути одна товщина, а зовні кузова інша. Для ЗСУ більше важлива комп'ютерна діагностика, фізично подивитися підкапотний простір. Тут поки що все дуже непогано. Так, зараз
зробимо діагностику комп'ютерну. Подивимось, що в неї всередині в цій машині. Так, чудово. Власне, що для ЗСУ зараз головне? Це повний привід і дизель, по-перше. Ця машина бензинова, тобто вона не... але в нас вже немає варіантів дизельних, їх просто не існує. І зовсім немає помилок. Це дуже гарний знак. Я б хотів би вам зараз показати якісь проблеми, але їх просто немає. Дуже непоганий варіант. Будемо забирати. Це наш склад. Нас сюди безкоштовно запустила організація волонтерська «Мавка». Запустила, бо ми мали потребу негайно десь розмістити свою допомогу. Допомогу, яку нам надали, в даному випадку, Нідерланди. І я знав, що він був волонтером ще з 2014 року. В нього був власний автомобіль седан, там Hyundai Elantra. Це маленький седан, в який я примудрявся там вміщати 1,5 палети різного краму. Це коли зупиняли на блокпосту, кажуть, йо-моє. Тобто їхав, в мене була капсула для водія, навіть справа від мене пасажир, було все завантажено під дах, двері відкрити я не міг, бо все б висипалось, ми так завантажили вже через вікна. І Олександр каже, слухай, каже, так не має бути, це неправильно. А купити в мене вже не було за що, бо всі гроші були б витрачені в перші дні на допомогу лікарням. І я просто фізично не мав коштів, ніхто ж не розраховував. І ми вирішили, що ми купимо йому буса, і він, як автопідбірник, його знайшов у Львові. Я, чесно вам сказати, я цього не очікував, від слова зовсім. Для мене це був трохи такий емоційний шок. Але, звичайно, я погодився. Як тут не погодитись? Тим більше, що ми це робили, це спільна справа, скажімо так. Була Олександра моя. Юрій, він такий тревелінг-волонтір, тобто він їздить по багатьом точках. Він їздив між Львовом і Києвом, їздив на Харків, їздив на Дніпро, їздив кудись на схід, в багато точок. І, власне, в перші же 1,5 місяці роботи цим Сітроеном я замінив оливу 3 рази. Щоб ви просто розуміли собі пробіги цієї машини. Вона просто не зупинялась. Тобто ми були усюди. Тільки пройшла деокупація, в перших же днях ми були в Бучі, ми були в Ірпені, ми були в Гостомелі. Тут не розстрілювали, видно, просто, щоб поубирали трупи. Ми були в Іванкові, під Іванковом, Бліччя, Коленці. Там дуже багато сіл. В мене телефон вмикав білоруську мережу, бо ми були прямо під білоруським кордоном. А коли ми їздили по деокупованих селах, то люди цілували хліб. Люди 1,5 місяці сиділи під орками без світла, без води, без нічого, без їжі. Тобто люди цілували хліб. І, власне, отак ми не так ми почали тісну співпрацю вже з Олександром. Ця машина приїхала з Великобританії, її ми підібрали, довго підбирали, мабуть, цілий місяць. Моє завдання було знайти його. Тобто у нас була велика кількість людей в Германії, в Нідерландах, в Польщі, в Литві. Тобто люди надсилали варіанти. Я їх дивився, наскільки я можу зрозуміти дещо по фотографії. Ми замовляли перегляд пробігів, можливе ДТП замовляли через офіційні сервісні центри. В підсумку ми купили машину в Британії з правим кермом. А це машина, на якій командир буде їздити між різними позиціями в межах однієї області. Що ви скажете? Неплохо.
Непогано, так? Да? Масляний свіжий, новий фільм. Ага, ну да, видно. І якісь гальмівні трубки. Расті, не знаю, що це таке Расті, може. Ржавий, мабуть. Мабуть, да. Ну, вона десь стояла у якогось фермера чи що. Да, це фермера була, в англійського фермера. І фермер цей, до речі, допомагав українським біженцям, в нього в сім'ї жили українські біженці. Тобто він і зробив знижку, тому що він мав сентимент позитивний стосовно України, в принципі. Ну, дивіться, немає ремня кондиціонера. В принципі, хлопці-замовники військові сказали, що кондиціонер не принципово. Я позвав Ремінь. кондиціонерщика зараз. Ага. Віталій ходовочку. Окей. Віталійчик, все, можна. Це в Донецькій області, де, і вони сказали, що в принципі... Краматорськ, тебе домой їде. Да, ну можна. Краматорськ їде. Ну не в сам Краматорськ, а Правильно. Бахмут, Я понял. Селідове, Курахове, от десь в такі райони. Цю резину треба обов'язково замінити, так? Да? Вона потріскана. Ага, Якщо на осінь піде, то це не резина, це буде... я зрозумів. Ну треба, коротше, беушну, але класну резину купити, правильно? Да. Коробка з турнікетами в мене є одна, яка з Великобританії прибула. Ладно, давайте я потім перезвоню, бо я зараз не можу розмовляти просто. Якщо один потік, то треба міняти оба. І ви бачите, що він тече, так? Да? Да, от. Ага, Вологий. поняв, Масло. поняв. Стойки стабілізатора і втулки стабілізатора. І маятник. Ага. Ну, було б непогано, якщо б вдалося під ключ зробити швиденько і щоб воно вже поїхало, бо хлопці на сході чекають. Може його в якийсь матовий колір? У нас недавно Авео тут покрасили повністю матовим цветом. Даже и фары, я говорю, фари зачем? Ні, фари не треба. Тоді краще, мабуть, її поки забрати. Хорошо. І будемо дивитися по запчастям. Ну, значить, тоді ми сьогодні ввечері зізванюємося і який результат. А поки ми забираємо машину. Да. Хорошо. Окей. Спасибі велике. Будь ласка. А ще в нас є інший партнер Валера. Значить, Лерік – це різні відправлювачі. По всім цим коробкам, значить, треба звіт. Оце з Лондона 27 турнікетів. Це їде до кінця в Донецьку область. Знеболюючі, це в Польщі хлопці зібрали. Їм треба окремий звіт з отим, то, що на передньому сидінні стоїть. Фонд у Лондоні вимагає, щоб був саме звіт з цими аптечками. Оця коробка. Привіт. Вау! Ну, от я думаю, що кілограм 5 сала з'їдять аж бігом. Доброго дня. Неждано, негадано. Зараз ви бачите Лену Смірнову, яка є однією зі співголів школи здоров'я, йоги і таких інших речей. І от всі ці люди, власне, є учасниками цієї школи, до якої також належу і я. Від нашої секти стільки людей, що просто нікуди ставити. Це вони самі закуповували, пекли. Закрутки, сало, мед, випічка. Також вони роблять, діти, в тому числі, різні сувеніри, малюнки. А що це за вишивка така красива? Це поджопники і інші такі речі, які можуть піднімати бойовий дух наших воїнів. Це майже по 200 баксів аптечка. Тут є і оклюзійні, і турнікети, СОФ, і оклюзійні, і все-все. Ми передаємо тактичну медицину. Це аптечки, це окремо турнікети, як один з ключових елементів аптечки. В общем, це, Лерік, це твоїм друзям, то, що ти казав. Дякую. А також машину, да. От машину привіз зараз я, і от люди, яким ми веземо цей пікап, він саме зараз сказав, що в нього пробитий шолом, і йому треба шолом. Каже, в мене є офігенний артефакт війни. В нас же шоломи є. Здоровий. В мене було в цьому пікапі декілька шоломів, і ми прийняли рішення, що ці шоломи також поїдуть, і він собі вибере, бо в нього L або XL шолом, щоб він мав можливість вибрати. Що там, Яков?
Хлопці, нам залишилась десь годинка, у мене нова точка, я тобі, мабуть, ще Валера багато займався на початку війни евакуаціями, вивозив людей з гарячих точок, доправляв гуманітарну допомогу цивільним. Він хотів купити бусик і збирав на це гроші. І ми запропонували йому, щоб ми повністю профінансували купівлю бусика. І ми допомогли Валері купити. І зараз Валера возить допомогу вже військовим. наступній заправці. Добрий день, можна третю на повну, а я зараз через приложення. Можна у вас доправитися? Приложение у нас не работает. Приложение работает на АНП-шных заправках. У меня возможно только по банковской карте. А якийсь чек ви дасте мені, так? Я дам только, знаете как? Выдано, да. Окей, все, давайте, скільки мені потрібно? 545,60. 550, да? Полный бак по банковской карте. Да. Сколько приблизительно у вас войдет литров? Десь 30, не знаю. Будь ласка, вибачайте. Все добре. Гарного дня вам. Проснувся, коли почали ПВОшки збивати від хлопків. Я живу на Позняках, там дуже гарно було чути і видно і в перший день, і в другий день. Потім ми думали, що робити, їхати з Києва, не їхати з Києва. На наступний день нам друзі подзвонили, у них маленька доця, і вони живуть на Хрещатику. І попросилися до нас, бо вважали, що там може бути небезпечно з малишкою. І вночі прямо над Осокорками ж тоді збили ракету, вона кудись впала там в частний сектор. І ми десь о 3-й чи о 4-й проснулися від такого зарява. Воно всіх перелякало. І прийняли рішення на наступний день кудись все ж таки з Києва поїхати. Теж була дуже непроста дорога, всі в паніці, дуже по дорозі багато ДТП, причому таких серйозних, тотальних. Корки були страшні, ми їхали по встрічці по Житомирській трасі, ще тоді мост не підірвали.
Друзі хотіли поїхати десь на Західну Україну. От. Ми думали, що ми за день доїдемо, а насправді ми за день доїхали єлі-єлі до Новоград-Волинського, вже вночі туди приїхали. Ми забазувалися у друзів в Чернівцях, пройшло кілька днів, я зрозумів, що просто так сидіти не дуже можу. Серед друзів багато хто був в теробороні київській. І я знав, що тут є великі потреби у ліках, а я почав організовувати просто діяльність по збору медикаментів в Чернівцях. І ми почали збирати велику купу і саме того, що було потрібно. Але на той момент ніхто не хотів вертатися в Київ, бо всі були перелякані. А я вирішив, що мені з цим норм, і просто почав їздити. Тобто план був такий, що туди відвозити медикаменти. А потім по дорозі подумав, що щоб порожнім не вертатися, то можна вивозити людей, саме тих, кому це потрібно, ті, хто самі не можуть виїхати. Що, хлопці, шпиталь? Вигружаємося. Поїхали далі. Ми розвантажились на першій точці. Це шпиталь. Відвантажили ліки і одежу для хлопців. Ще трошки смаколиків. І зараз їдемо вже на другу точку. Там будемо передавати хлопцям пікап та купа смаколиків, що у нас залишилося. Ось це. Все. Це виходять. Поки свисту нема, це нормально. Коли буде свист, тоді вже плохо. А що робити, коли свист? Падаєш на землю, прижимаєшся до землі, закриваєш повністю шию, скрещуєш ноги. Або в підвал. Хлопці, і тримайте ключі від машини, нехай користь приносить. Дякую. Це лаксгази, перев'язка, пропитана, просочена. А тут прям два зразу в комплекті. Так і повинно бути. Так і повинно бути, так. Оклюзивки повинно бути дві. Жгут на руку накладається через одну петлю, на ногу через дві. Оці жгути 7-ї генерації не треба через дві петлі пропускати. Тобто одної петлі достатньо? Так, вони так, ти навіть і не пропустиш. Да. Оці чим класні. 7-ма генерація, вона ось сюди. От, скільки там має бути? Мінімум 2. Мінімум 2. Хлопці, це ще для вас оберіги. Частину робили діти, це. Частину, там, де про їбашти русню, це робили дорослі, мабуть. Що. Надія нації, блін. Дорогі наші рідні, ці обереги бережуть ваше життя і захистять здоров'я. Любов'ю і вдячністю. Ваш надійний тил. Приємно таке читати. Ага. Дідька ви Ну, на смак попробуйте. Може комусь, то я на стіл поставив. Це таке, в тебе все добре? Ну і слава Богу.
Та війна, блін, стріляють, штани мокрі. Ні, цього разу від роси. Начинается с осознавания того, как распределено напряжение, где оно есть и с чем необходимо работать. Для начала Так, хорошо. Ну что, давайте начинать. Сразу стараемся выстраивать правильное дыхание. Вдох, максимально медленно и плавно. Выдох. На вдох. Видох. Ми змінюємо своє життя, свою країну. Я б дуже рекомендувала долучатися до людей, які цими осередками являються. І таким одним з осередків являємось ми. Вперед, вверх, назад, вниз. Таким окремим осередком являється Олександр Гуляєв і його благодійний фонд «Героїчна Україна». Долучатись до їх діяльності для того, щоб робити рівно стільки, скільки ти можеш, але не опускати руки. Ти можеш допомогти своїм часом. Кожен таким чином може пришвидшити нашу перемогу нашими загальними зусиллями. Ми змінюємо своє життя, свою країну, і разом перемога буде наша і буде настільки швидка, наскільки ми самі зможемо разом з вами це зробити. Мы создаем пространство, мы позволяем всему свободно возникать, разворачиваться и исчезать. Я вірю, що Україна переможе. У країн цивілізованого світу є ресурси і є розуміння, що треба допомагати Україні, тому що це в їхніх власних інтересах. Я впевнений, що союз тоталітарних країн також збанкрутує і програє Союзу демократичних країн. Тому що це дійсно битва, екзистенційна битва за існування одної з систем. І я впевнений, що демократичні країни переможуть тоталітарні.